СБУ викрила колаборантів у столичній IT-компанії, які постачали оргтехніку і програмне забезпечення окупантам. В результаті спецоперації Служби безпеки в різних регіонах України затримано ворожих агентів і колаборантів. Деякі з них вже отримали реальні терміни ув'язнення. Так, у Києві контррозвідка СБУ викрила двох засновників однієї зі столичних IT-компаній. Вони постачали окупантам програмне забезпечення і оргтехніку. Серед їхніх замовників були представники так званого силового блоку ДНР. Встановлено, що злочинну діяльність організували двоє жителів Донеччини, які у 2014 році прибули до Києва та налагодили бізнес у сфері інформаційних технологій. Вони відкрили свої дочірні структури у Москві, Санкт-Петербурзі та у тимчасово окупованому Донецьку і продовжували співпрацю з окупантами після повномасштабної агресії РФ. Щомісяця прибутки колаборантів становили більше 4 мільйонів гривень. Наразі їх затримано, проводяться усі необхідні слідчо-оперативні заходи. Крім цього, на Київщині затримано ще одного колаборанта. Ним виявився мешканець Димара, який у період тимчасової окупації селища закликав підтримати агресорів. Також зловмисник намагався нав'язувати людям негативне ставлення до нашої держави та заперечував злочини рашистів проти мирного населення. На Донеччині затримано ворожого агента, який збирав інформацію щодо дислокації підрозділів ЗСУ та Національної поліції на території Слов'янська. Його зв'язковим був представник ворожого угруповання, яке перебуває на тимчасово окупованій території регіону. На Чернігівщині СБУ повідомлено про підозру блогерці, яка публічно виправдовувала агресію РФ проти України. Через власну сторінку у соцмережі вона поширювала кремлівський контент, дезінформацію про знищення рашистами цивільної інфраструктури, а також спростовувала факти їх злочинів проти мирних людей. Під час обшуків за місцем проживання блогерки правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами незаконної діяльності. У Луганській області за матеріалами СБУ до ув'язнення засуджено двох бойовиків так званий ЛНР, яких захопили у полон у березні цього року. Суд призначив їм покарання у вигляді позбавлення волі до 8 та 10 років відповідно. Двоє мешканців регіону добровільно приєдналися до ворожих збройних формувань. У складі гранатометних розрахунків вони обстрілювали позиції сил АТО і ОС, брали участь у бойових діях проти українських військ у районах Щастя і Сєвєродонецька. Також на співпраці з окупантами викрито колишнього начальника однієї із філій національної енергокомпанії. Перебуваючи на тимчасово окупованій території Луганщини, він добровільно погодився обіймати посаду так званого керівника Луганської ТЕС, захопленої агресорами. Наразі зловмиснику повідомлено про підозру у державній зраді. Тривають заходи для його затримання і притягнення до відповідальності. На Рівненщині за матеріалами СБУ до 13 років позбавлення волі покарано російського агента, який збирав розвіддані щодо дислокації українських військ, техніки і руху вантажних локомотивів через станцію Рівне. Агента було затримано на спробі передачі окупантам секретних даних. Служба безпеки ідентифікувала також особи двох високопосадовців окупаційних угруповань РФ, які причетні до підриву гідротехнічних споруд на Північно-Кримському каналі. Наразі вирішується питання щодо оголошення зловмисників у міжнародний розшук. За всіма викритими фактами тривають слідчі дії, щоб встановити всіх причетних і притягнути їх до відповідальності.